Міф чи правда, рак голови та шиї викликає тільки куріння? Не тільки паління викликає рак. Існує ще безліч факторів, які можуть призвести до онкології. Перше – це, звичайно, зловживання алкоголем. Також генетичний фактор. Якщо у близьких родичів є онкологія, то ймовірність онкології набагато більше. Також онкогенні типи папіломи людини, зокрема тип 16 і 18. Також, якщо є певні доброякісні новоутворення порожнини рота, якщо є протези, які травмують слизову порожнину рота, це все може спричиняти рак. Тому, якщо щось з'явилось в роті, і це щось є нове, і це щось травмується, викликає біль, дискомфорт, виділення крові, це може бути проблема. Тому не гайте час, записуйтесь на консультацію.